Будь ласка, зробила. Вітаю вас знову на нашій черговій зустрічі, присвяченій медіації. Сьогодні Брюс буде брати інтерв'ю у судді Дені Вайнштайна, одного із експертів і одного із найщедріших людей у світі, і якому є що розказати про медіацію. Перш ніж я передам слово Брюсу, я хочу пояснити, що наш проєкт «Тренінг для медіаторів» – це частина проєкту, в якому є троє партнерів. З Української академії медіаторів представники Луїза Романадзе, мабуть, вона тут з нами є також. Є також Світлана Сергєєва. І з боку Українського центру медіації є з нами Галина. Декілька років тому, багато років тому, Галина приїхала до США в рамках програми Академії Дені Вайнштайна. Тоді вона познайомилася з Дені. Отже, зараз почне Галина, потім Брюс візьме слово і буде брати інтерв'ю у судді Дені. Приблизно хвилин 15-20 ми залишимо наприкінці для запитань і відповідей. Якщо в ході розмови у вас виникатимуть питання, пишіть їх, будь ласка, в чат. І я на цьому завершую представлення, передаю слово Галині. Ще один момент. Хочу перевірити, щоб всі увімкнули переклад, якщо їм потрібно буде використовувати. Переключатися з одного каналу на інший. Підкажіть, будь ласка. Всі знають. Якщо будуть питання, то, будь ласка, в чат пишіть, добре? Я буду... I will talk in Ukrainian, okay? Because I think not a lot of people knows. Maybe some of them. Я хочу представити Judge Dani і подякувати Брюсу Едвардсу і Сюзан Едвардс, без яких такий ж цей проєкт був би неможливий. І Сюзан мене попросила представити Judge Dani, but я не знаю, як це зробити. Як можна описувати героя, да? Як можна описувати мецената, як можна описувати філантропа, як описати цей величезний успіх, який є, кількість випускників програми, яка була заснована за особистою ініціативою. Я сказала сьогодні, що мене дуже цікавить навіть не скільки медіацій зроблено, не скільки випускників є в яких країнах, а скільки випускників стажерської програми проживають. Я бачу зараз одного з них, Ендрю Лі, з Китаю. Да? Тобто дуже багато людей, дуже багато гарних людей, речей зроблено. А мене цікавить модель лідерства. Я казала вже, що я егоїстик, да? Тому що для наших медіаторів, мені здається, навіть дуже важливо зараз не те, скільки медіації зроблено, за скільки продано, які секрети технічної медіаторської роботи. Да? Тобто, якщо про це будуть у вас питання, будь ласка, задавайте на сесії відповіді і запитання. А мене цікавить, як людина приймає рішення в той момент, коли ніхто не вірить в те, що це можливо, вона вирішує рухатися. Вона знаходить однодумців, і коли вже є великий-великий успіх, коли можна було б просто, я вже казала йому сьогодні, просто сидіти і насолоджуватися славою, успіхом, грошима, людина раптом каже, що мені цього мало. Да? І починаються проєкти, величезні проєкти в різних країнах. Це раз. Друге, мене дуже сильно цікавить навіть не історія успіху. Мене дуже цікавить історія помилок. Тому що помилки – це наші вчителі. І як ми можемо після того, як ми впали, щось зробили не так, як ми можемо встати і йти далі? Тобто і розповідати про свої помилки – це величезна сила. Це ознака також лідерства. Коли я щось зробив не так,
Я можу про це розповідати, щоб на цьому про це навчилися інші. І, власне, я думаю, що у Джадж Дані є дуже цікавий досвід роботи в Боснії. Ми знаємо, які там величезні проблеми були. Ці ситуації були дуже релевантні до того, що відбувається зараз в Україні. Тому я думаю, що картинка дуже широка, але я кажу, що знову-таки у мене запит егоїстичний. Да? Вас, якщо щось цікавить, будь ласка, задавайте свої питання в чаті, всі питання будуть озвучені. А я хотіла би просто оці 3 хвилини, яка у мене є, сказати дуже величезна просто подяка. Подяка. Чому? Тому що от на таких людях тримається світ. Завдяки таким людям дуже багато світла. І завдяки таким людям, власне, у мене є сила жити і рухатися далі. Тобто для мене це джерело натхнення, творчості і зразку того, як робити те, що хочеш робити, ну просто не дивлячись на інших, да? І тобі кажуть, що це неможливо. Тому ще раз дякую. Сюзан, я не дуже чесно, як точно з фактами, тому я вже казала, що у Джадж Дані є такі речі, які потім народжують легенди, і я про легенди дуже багато говорю, да? Але ж ми про факти зараз. Тому я думаю про факти, краще надати це слово, цю площадку Брюсу і Джадж Дані, щоб вони розповіли, ну, тобто про певні речі, які є фактами, історіями успіху і помилок, а всі, будь ласка, у кого є додаткові питання, задавайте в чат. Це унікальна можливість, тому що час цих титанів медіації, він розписаний на рік вперед. Тому оця година часу, яку нам дають з вами, це величезний подарунок. Тому, будь ласка, користайтеся цим, да? Будуть запитання, користайтесь. Ні, ну, тобто, будемо тоді насолоджуватись тим, що почуємо тоді від них. Все, дякую, я тоді передаю слово. Дякую. Thank you. Thank you, Галина. What a... Дякую, Галино. Прекрасне, щире представлення. Ви дуже яскраво описали Дені, і в мене майже немає що додати. Я тільки кілька слів скажу ще. Всіх вітаю на нашій черговій зустрічі. І дуже щасливий бачити так багато знайомих облич. Я розумію, наскільки ми сьогодні всі зайняті. І тому і я, і Сюзан, і Дені, ми дуже радіємо, що ви раз за разом знову приходите на ці зустрічі. Я називаю його Дені, тому що він є моїм колегою і другом протягом більше ніж 30 років. Але він являє собою не просто особу видатну, а цілий інститут у світі медіації. І я просто не можу вам навіть пояснити, наскільки значною є фігура судді Даніела Вайнштейна. Дені, один із коментарів, який я озвучив кілька зустрічей тому, що Мартін Лютер Кін, молодший, писав на його пам'ятнику написано, що із багатьох випадків, які призводять до віччю, все одно народжується надія. Тому я зараз знову хочу пригадати цей вислів, який є надзвичайно релевантним, актуальним для представників української спільноти медіаторів, і який також є релевантним для історії вашого життя і ваших звершень. Я сподіваюся, що ми зможемо почути про це більше від вас. Ті з вас, хто не знайомий із Дені особисто, хочу нагадати вам або повідомити вам, що ми будемо, звичайно, будемо говорити в першу чергу про медіацію з суддею Дені. А і при цьому я буду звертати більше увагу на міжнародний досвід судді. У 99-му році Дені Вайнштейн був направлений в якості посла у Боснію.
і працював там на дипломатичній арені. Я хотів би, щоб ви трошки розказали нам про цей досвід роботи там. І давайте, мабуть, будемо починати розмову. Вітаю. Галина говорила, що у мене дуже зайняті дні і місяці, але я хочу підкреслити, що сьогодні я навіть не можу подумати про інше місце або інше заняття, якому б я радів більше, ніж цьому, де я знаходжуся зараз. Я відчуваю себе дуже серед своїх, майже як серед своєї сім'ї. Брюс, я хочу нагадати, що якщо я надто багато говорю на одну тему, будь ласка, переривай мене, зупиняй, щоб час був використаний з найбільшою користю для учасників цієї розмови. Брюс правильно говорить. Мій міжнародний досвід розпочинався ще як в якості судді, потім я перейшов в медіацію, ми заснували компанію, яка називалася GEMS. Ми тоді абсолютно не розуміли, що ми робимо, ми були початківцями. Брюс, між іншим, був одним із найперших, хто долучився до нас в цій компанії. І досить швидко медіація почала інтенсивно розвиватися. І з часом ми працювали в багатьох країнах світу, і зараз ми можемо розмовляти про медіацію з багатьма колегами з численних країн і говорити про те, наскільки корисним є інструмент медіації для врегулювання спорів. Я колись був призначений державним секретарем Олбрайтом для того, щоб поїхати працювати в Боснію. І тоді наша задача, я мав працювати із колишнім прем'єр-міністром Естонії, із міністром фінансів ще однієї європейської країни. У нас був досить потужний бюджет для того, щоб зробити все можливе, щоб більше примирити сербів, хорватів і боснів. Пам'ятаєте, що в колишній Югославії був дуже такий кривавий конфлікт, і там тривали проблемні процеси приватизації. У нас не було подібного досвіду на той момент. Ми були так званими дипломатами на different interests to try to fairly distribute the money and boy країни, у нас був бюджет, і ми приїхали туди і почали вчитися на практиці. Ми ще в аеропорті зустрілися, почали обговорювати, що саме хочуть серби, боснійці, хорвати. Але в цілому це був досить складний досвід. Ми постійно відчували оцю потужну боротьбу за те, що було цінним для кожної із сторін. Не існувало на той момент судової системи, яка б могла підкріпити наші елементи наших угод. Ми намагалися переконувати сторони в тому чи іншому. Всі працювали дуже багато, але толку було досить мало. І це стало своєрідним уроком для мене. Ми намагалися реалізувати ось цю практику медіації, щоб гроші на житло, на відновлення всієї інфраструктури були розподілені справедливо, але це було дуже складно. Вибачте, як ви починали працювати? Як ви починали працювати? Там вже були санкції, я пам'ятаю. З чого починався цей процес? Існувала певна структура. Були внутрішні групи дипломатів, які дали нам
настанови, так би мовити. Вони розказали, що відбувається, з якого місця ми можемо починати дискусії. Ми побудували певні плани. На початку все було організовано досить непогано. Ми протягом кількох років працювали в Боснії. Потім почалася ось ця війна, бомбардування з боку НАТО, і ми змушені були покинути Боснію. Але два роки ми там все-таки провели. Ми намагалися досягнути якихось домовленостей. І для мене це стало важливим уроком. Я завжди любив Югославію ще з своїх університетських часів, коли я сам був студентом. Але я мало що знав про той, про ту країну. Молодий співробітник дипломатичної служби підійшов одного дня до мене і сказав: існує мусульманський магістрат, тобто мировий суд. І він має певні ідеї, які б він хотів з вами поділитися. Я сказав, ну так, звичайно, тому що для нас, європейців, дуже багато значення мають формальності, питання безпеки і все таке інше, але я вирішив все-таки піти в мечеть і поспілкуватися з людиною, яку мені порадили, і виявилося, що ця людина досить добре володіє англійською мовою. Ця людина мені сказала: шановний суддя, сподіваюся, ви не подумаєте, що я груба, але ви не розумієте людей, які тут живуть. Вибачте на слові, але ви не розумієте. Він мене спитав, там серби собі спілкуються, там перешіптуються мусульмани собі. Так, правильно. А хорвати собі. Хорвати вам приносять якісь мапи, на яких минулих часів, на яких зображено бозна що, і розповідають вам, що ось на ці мапи потрібно покладатися, коли ви робите свою роботу правильно. І я кажу: так, звідки ви все це знаєте? А він мені каже: ну, бо я знаю людей, які тут живуть. І незважаючи на те, що всі ці люди говорять однією мовою, вони схожі між собою зовнішньо, але у всіх них є власні інтереси, і вони по суті були змушені співіснувати в межах однієї держави, але вони все одно історично зберігали за собою якісь певні свої інтереси, знову ж таки, не зважаючи на те, що вони мали певні спільні риси, певну спільну історію, спільну культурну спадщину. Тому, оскільки ви себе позиціонуєте як дипломат, будь-який дипломат повинен починати роботу з того, щоб вивчити середовище, в якому йому чи їй доведеться працювати. І це здавалося б очевидні речі, але мене вразило ці слова, вони просто відкрили мені очі. І до того, як ми змушені були поїхати через воєнні дії, до цього часу ми абсолютно повністю переформатували свою роботу, застосовували кардинально інші підходи. І якось повертаючись додому з одного зі своїх тріпів, я думав про цього мусульманського мулу, і така мені думка спала: вау, в кожній країні, в кожному куточку землі обов'язково є надзвичайні люди,
такі собі поети людських життів, які здатні говорити дуже прості речі, але які нібито є очевидними, але вони насправді не завжди падають нам на думку. І всі такі чарівники, такі поети є всюди, дійсно всюди. І якщо ми знаходимо таку людину, нам потрібно давати можливість розкрити свій талант і допомогти застосовувати її якості, здібності на благо людей. І отже, повертаючись до Джемс, часи, коли ми починали, нас було дуже мало, був Брюс, були ще ентузіасти, але нас було дійсно мало, і все ж таки ми почали нашу роботу, і спочатку ми працювали самі, потім заснували стипендіальну програму, навчали всього 10-12 людей на рік, але нашою метою було навчити їх і передати їм, ну, принаймні, ті знання та досвід, які ми мали. В ті часи ми навіть і не думали про те, щоб виходити на міжнародний рівень. А коли ми це зробили, пані Галина стала однією з тих щасливих, якій випала нагода долучитися до навчання. Знову ж таки, спочатку це було зовсім-зовсім мале щось. Ми починали дійсно з дуже невеликої кількості людей, а потім їх ставало більше, спочатку десятки, потім сотні. І маю сказати, що всі ці люди надзвичайні, і вони живуть в різних куточках планети, ось як Галина, наприклад. Дякую, Дані. І тут... Я перепрошую, ви дозволили перебивати. Да? Якщо ми закінчили частину історії з Боснії вже, да? От що мене цікавить, для нас це дуже актуально зараз, тому що українське суспільство, воно також різне зараз. І у нас стоїть питання, наприклад, коли різні цінності роз'єднують людей, ну, наприклад, люди, які там жили на захоплених територіях, і зараз ці території звільняються. Наприклад, сусіди кажуть, ага, оці люди підтримували окупантів, а зараз ми змушені разом жити і так далі. Да? І ми не знаємо, чи можна такі випадки медіації робити. Це раз. Друге, ви зайшли в чужу країну, до чужих людей, які вам казали, що ви нічого там не розумієте. Що ви робили, щоб побудувати довіру? Чи є якісь тіпси, якісь уроки? Тобто, побудувати довіру, to build the trust with local people in order to collaborate, to communicate, because they told you that you don't understand us. Так, да? І... Тобто, що ви робили, щоб в цій країні, в чужій країні бути успішними? Чи зрозуміло моє питання, чи ні? В Боснію приїхали, вам кажуть, ви нас не розумієте. Що ви робили для того, щоб вас там прийняли і зрозуміли? Я це питання задаю, тому що наші медіатори українські заходять до людей, які приїхали з інших місць, і нам треба будувати довіру з цими людьми. Але це українці і українці. От чи щось ви таке робили спеціально, щоб викликати до себе довіру, щоб ви дозволили працювати з дуже складними кейсами в чужій країні? Чи є якісь такі інструменти, що щось таке спеціальне ви робили чи ні? Чи зрозуміло моє питання, чи ні? I think I get the question. Bruce, did you want to... Так, мені здається,
Я зрозумів, про що саме ви питаєте. Галина Брют, можливо, ти хочеш щось сказати? І в мене і також є що додати, але, можливо, ти хотів би перший. У Брюса є така здатність викристалізовувати відповідь на такі складні питання. Насправді мені дуже подобається прямота пані Галини, і дійсно ми тут зібралися для того, щоб представити інформацію і знання, які є актуальними для нашої аудиторії. І дійсно питання дуже слушне, тому що суспільство, яке зараз роздирає війна, в певний момент часу необхідно буде примірювати, необхідно буде якось створювати умови, щоб люди говорили одне з одним. І отже, як примірити людей, які займають такі кардинальні позиції, мають такий кардинально різний досвід? Це дійсно таке велике питання. Знаєте, я скажу чесно, не всі переговори, які ми вели в Боснії, були успішними. Були і провали. І насправді немає якоїсь універсальної методики, яку можна абсолютно застосовувати в ситуаціях, коли йдеться про людей, котрі пройшли через такі випробування, як, наприклад, війна, це страшне випробування. Тобто єдиного рецепту немає, і лише в залежності від ситуації ми можемо обирати, як діяти в такий спосіб чи в інший спосіб. Єдине, що є універсальним, це те, що людям необхідно давати інформацію, з людьми потрібно говорити, розповідати людям про досвід одне одного, тому що завдяки коли є знання, коли є розуміння того, що довелося пройти співрозмовнику чи тій людині, до якої є претензії, можна якимсь чином говорити про можливість примирення. Насправді, медіація в багатьох країнах, особливо в країнах, що розвиваються, або в країнах, які відновлюються після якихось великих потрясінь, в тому числі воєнних конфліктів. Ось в таких країнах медіація стає першим кроком. Не останнім кроком, коли всі можливості вичерпані, а першим кроком, з якого починається діалог. І знаєте, іноді, якщо подивитися на ситуацію на теренах колишньої Югославії, не все ідеально і досі. Але обертаючись назад і, власне, звертаючись до того шляху, який було пройдено за всі ці роки, ну, не можу не сказати, що дійсно я вражений тим прогресом, якого вдалося досягти, в тому сенсі, наскільки помінялася ситуація в цьому регіоні зараз, порівняно з тим, як це було 10 років чи 20 років тому. Насправді, медіація дуже сильно впливає на наше життя, навіть в тих ситуаціях, коли ми цього не усвідомлюємо. Ось зараз, наприклад, пан Блінкен приїздить до Китаю. Те, як зараз відбуваються, будуються взаємини і відбувається діалог, кардинально відрізняється від тих підходів,
до ведення міжнародного діалогу, а іншими словами кажуть, дипломатії, які що існували, скажімо, в минулому столітті. Тобто наразі застосовується набагато більше таких гнучких підходів. Навіть якщо, здавалося б, ситуація зайшла в глухий кут, навіть якщо, здавалося б, конфлікт неминучий, але ось ці різні підходи, техніка, по суті, це медіація, допомагають якось вирулити ситуацію туди, де вже є можливість для, скажімо, продовження якогось конструктивного діалогу. Адже наразі здається, що конфліктів стає дедалі більше. І навіть у тих країнах чи в тих регіонах, де здавалося б, ну, люди мали б розуміти одне одного, бо вони принаймні говорять однією мовою і мають якесь спільне минуле. Вони навіть там виникають конфлікти, і коли намагаються якось в разі виникнення конфліктів примірювати тих людей, вони так трохи з недовірою ставляться. Мовляв, знаємо ми всі ці нюанси, але незважаючи на це, наша роль як медіаторів не стає менш важливою. Ми також навчаємося, ми також опановуємо нові техніки. І крім того, медіація в такий чи інший спосіб проникає в наші життя в найнесподіваніші найнесподіваніших ситуаціях, і навички медіації стають дедалі більш корисними для представників абсолютно різних професій, і навіть у сімейних відносинах. Дякую, Дені. Я б хотів трохи уповільнитися, адже дуже багато ви сказали, суддя Дені, і зараз давайте трошки по пунктах пройдемося. Ви говорили сьогодні про стипендіальну програму GEMS і про те, як ми залучаємо, власне, стипендіатів до цієї програми. І ви говорили про те, як, повертаючись з Боснії, якось задумалися про те, наскільки чудові люди, справжні діаманти, зустрічаються в різних куточках планети. І ось у світлі тих двох фактів за роки існування стипендіальної програми, коли тільки випускників програми вже є по всьому світу, в 75 країнах маємо випускників цієї програми. Це вражає. Тобто навіть уявити собі це дійсно вражаючі цифри. І у зв'язку з тим хотів би, знаєте, питати, а яким чином ви, як ви, що ви можете сказати в підлі всього цього тим людям, які хотіли б долучитися до цієї спільноти, але ще сумніваються? Я б сказав так. Медіація, коли ми взагалі говоримо про медіацію,
завжди є два аспекти. Перше, це в рамках першого аспекту ми уявляємо собі собі таку картину. Ось таке поле бою, дві сторони б'ються одне з одним, і тут заходить мудрий медіатор, який все знає, який все вміє. Він такий мудрий, спокійний, і всі до нього дослухаються, і це впорядковується само собою. Але насправді, ну, не все так гарно, як може здатися на перший погляд, тому що насправді медіатор нічого не вирішує. Він застосовує свої знання та навички для того, щоб взяти людей за руку і вивести з цього поля бою. А ось тут трапляються абсолютно різні, іноді несподівані і неприємні речі. Люди можуть звинувачувати самого медіатора, пручатися. І все це незалежності від того, наскільки талановитим і наскільки вправним є медіатор. І крім того, медіатору необхідно мати таку броню на собі, аби бути в змозі відсікати ці негативні емоції, це негативне ставлення і розмежовувати ставлення людини, яка охоплена гнівом, від своєї особистості. По суті, роль медіатора полягає в тому, щоб погасити цей рівень напруги, цей рівень злості, ці згустки негативу, якими сторони, які сторони збурляють одне в одного. І так, крок за кроком, це вдається зробити. І в цьому ми навчаємо наших стипендіатів, наших слухачів, серед яких була і пані Галина. Kind of an international fraternity sorority. Отже, у нас була ось ця міжнародна програма, і ми розпочали проєкт, який мав надзвичайно великі можливості. Пропонувалися, це був проєкт, який надавав можливості в Китаї, і типу шовковий шлях. І там було досить багато також і складностей. Ми маємо проєкт в Єгипті для груп медіаторів. Цього неможливо було уявити навіть 10-5 років тому, але зараз цей проєкт є можливим. Це не означає, що ми можемо завдяки цим проєктам вирішити всі проблеми, але ми створюємо надзвичайно важливий інструмент. Хочу вам нагадати те, що говорив прем'єр-міністр Грузії десь приблизно 7-8 років тому нам з Брюсом, коли ми там знаходилися в Тбілісі. Міністр юстиції, яка займає зараз іншу позицію, посаду, я так розумію, а оцей прем'єр-міністр, він був такий, він невисокий, маленький, тихий голос. Він сказав: послухайте, хочу зараз вам щось сказати. Альтернативне розв'язання спорів в Грузії це не має називатися так, тому що медіація в Грузії – це перший інструмент для врегулювання спорів, а судові процеси – це якраз альтернативний варіант. І я дуже зрадів, коли це почув. І ось ця жінка
із це була жінка з Грузії. Вона перша сказала цю фразу. Сказала, що медіація це найперший інструмент. І я повністю погоджуюся, що хоч якась медіація має передувати судовому процесу. І ми можемо, звичайно, наші медіаційні процеси пристосовувати до культурних особливостей країни, де ми працюємо. Наприклад, Брюс багато дає психологічних знань і даних до всіх процесів медіації. І тоді медіація стає таким відкритим простором, відкритим майданчиком для того, щоб працювати в усьому світі, в будь-якій країні. Ми маємо бути реалістами, ми не зможемо вирішити всі, абсолютно всі проблеми у світі. Медіатори мають усвідомлювати, що альтернативні способи врегулювання спорів – це не панацея. А крім того, ми маємо розуміти, що, і тут я звертаюся до вас, пані Галино, що ми живемо у дуже цікавий час, особливо ми, медіатори. Ми можемо навчатися із успіхів, із провалів. Ми можемо брати свій інструмент медіації, пристосовувати його до ситуації, в якій ми працюємо. Зараз у нас є багато союзників. Ми маємо навіть в наших школах такі ініціативи з медіації, коли восьмирічні діти в школі розв'язують свої спори на подвір'ї, шкільному подвір'ї завдяки інструментам медіації. Поліцейські – це також місце, де медіація займає відповідне місце, де існують ініціативи з медіації. До нас приходять поліцейські, кажуть, давайте ви нас трошки навчите. Again, якщо можна, я б хотів перебити і сказати, що звичайно, ми ж домовлялися. Ми поговорили трошки про успіхи. Ми, медіатори, дуже рано на початку своєї кар'єри отримуємо досить багато різноманітних, як позитивних, так і негативних досвідів. Ми можемо вчитися один у одного. Те, що вам вдалося досягнути протягом останніх 7-10 років. Я хочу, щоб ви розказали нашим учасникам про темні часи або темні періоди історії людства. Я маю на увазі країну Руанду, де ми знаємо, за 100 приблизно днів загинули надзвичайно велика кількість людей через геноцид, і що це все вбудувалося в загальний контекст колоніальної частини історії цієї країни. І тут виступає на перший план важливість лідерства. Хто може взяти кермо і вивести країну із цього темного, глухого кута, де вона опинилася? Ми тут зібралися з вами, колеги-медіатори, і ми маємо усвідомлювати, які зміни потрібні для того, щоб насправді допомогти, щоб створити підстави для надії у країні, яка переживає складні часи. Те, що відбувалося в Руанді, наприклад, і як вдалося вивести із темного місця цю країну. Дякую, Брюс. Ви і Сюзан багато разів запитували про це. То були дійсно складні моменти в нашій роботі.
старший суддя руандійський, з яким ми колись там працювали. Вони зараз наші, він зараз є нашою нашим колегою. Він допомагав нам працювати тоді в Руанді і в Африці в цілому. Африка в цілому – це така родюща земля для медіації, тому що для медіації там дуже багато є простору для того, щоб застосовувати медіацію. В Африці ми багато працювали і як з безпосередньо медіаційними процесами, так і з нашими навчальними програмами в багатьох країнах африканського континенту ми працювали. Тому у нас є надія на те, що в багатьох країнах світу, де є складності і конфлікти, можна багато чого зробити за допомогою медіації. В Руанді я хочу наголосити, що одним із найскладніших аспектів нашої роботи в Руанді було пристосування, адаптація системи до традицій країни у такий спосіб, щоб це було прийнятно для руандійців. І насправді я думаю, що це типово для будь-якого конфлікту. Люди бояться, що ви не будете слухати їх, розуміти. Вони будуть боятися, що адвокати або юристи будуть сидіти ось такі зверхньо, дивитися на них. І люди побоюються, що їх не сприйматимуть серйозно. І це стосується звичайних людей, спільноти правників, спільноти суддів. І ми бачимо таку ситуацію, такий ворожий настрій досить часто. І для того, щоб успішно відпрацював інструмент медіації, необхідно подолати цей ворожий настрій. В Руанді нам вдалося знайти багато лідерських фігур серед суддів, серед адвокатів, які мали вже достатню підготовку, і головний суддя Руанди, він вірив в медіацію, він сказав, що це нам може допомогти, ми хочемо, щоб медіація відбувалася в Руанді. Крім того, працювали інші люди за кордону, типу Брюса і Сюзан, які приїхали і говорили, що медіація допоможе вам вийти із цього темного місця. І руандійці в це повірили. Колись ми працювали в Польщі. Там була група молодих суддів, які хотіли інтегрувати медіацію в свою систему судочинства. Вона вже була на той момент така потужна, розгалужена, розвинена, і захотіли додати ще один елемент в цю систему – медіацію. Це були, як я сказав, молоді судді. Вони усвідомлювали, що не буде спротив від старших поколінь представників правничої системи. Але вони шукали, як знайти спосіб і продемонструвати, що медіація є надзвичайно ефективним і корисним інструментом. Тобто замість того, щоб зверхньо розказувати, це правильно, ви повинні перейти на наш бік, вони намагалися їх зрозуміти. Отже, інституції діють у звичний спосіб. Їм проповідувати це не ефективно. Я хочу ще вам навести приклад. В університеті Пепердайн у нас був семінар. Ми мали там видатного медіатора в якості викладача. І на одному із семінарів він сказав, чи
може медіація допомогти розрулити ситуацію в дипломатичному світі, коли перемовини зайшли в глухий кут? Якщо дипломати мали інструмент медіації в своєму арсеналі, чи допомогло б їм це виходити із ось таких патових ситуацій? Як би взагалі розвивалася історія світової дипломатії, якщо б дипломати мали в своєму арсеналі цей інструмент, медіацію? Що б було, як би змінило це історію, наприклад, Першої світової війни? Пам'ятаєте, Перша світова війна, як почалася? Мільйони людей загинули під час Першої світової війни. І якщо б дипломати не допустили до війни, цього б не сталося. Розумієте? Тому я кажу, що ми маємо боротися за те, щоб медіація змогла спрацювати. У своїй роботі із біженцями, з мігрантами в усьому світі, ми шукаємо способів допомогти завдяки медіації. І це стосується в тому числі і Польщі, яка приймає українських біженців. Міграція зростає зараз надзвичайно в усьому світі. І якщо зміни клімату, якщо прогнози зі зміну клімату є реалістичними, то міграція буде зростати іще й більше. І люди будуть рухатися по всьому світу більше для того, щоб шукати безпечніші місця, щоб шукати місця, де є чиста питна вода і де місце придатне для життя. І якщо це справді так і буде, якщо міграція буде зростати через зміну клімату, медіація буде незамінимим інструментом для всіх і всюди. Тому я наголошую, Галино, ви спитали мене на початку, де ви черпаєте натхнення і енергію для того, щоб рухатися далі, щоб продовжувати свою роботу. І я згадував уже, що перемога, вона не знаходиться десь там на горі, десь в сяйві якоїсь зірки. Ні. Перемога, ми її знаходимо, коли ми повертаємо голову назад і дивимося на той шлях, який ми пройшли. Ось це в цьому і полягає наша перемога, що ми пройшли цей шлях довгий, складний, з багатьма помилками, з провалами. І тут багато є простору для експериментування, для пошуку кращих рішень. Медіація для мене – це прекрасний інструмент і дар, який дозволяє допомагати багатьом людям. Ми живемо, повторюю, в дуже цікаві часи. Зараз ми маємо багато людей, які розмовляють тою ж мовою, що і ми. Я маю на увазі, що розуміють, що таке медіація, принаймні мінімально розуміють, наскільки корисним може бути медіація. І ми дуже щасливі, що ми можемо рухати медіацію вперед в ці цікаві часи. Скоро ми відкриємо можливість всім ставити запитання і в голос. Але перш ніж це зробити, я хочу нагадати про ще один етап вашої особистої історії, пов'язаний з Руандою. Ми зараз багато разів чули від вас про те, що медіація дуже розвинулася у всьому світі за останні 10-річчя. І що ми можемо бачити медіаційні процеси в усіх секторах життя, і в державному, і приватному.
І це означає, що ми, які починали медіацію, розвивати медіацію багато-багато разів, тому багато років тому бачимо плоди. А коли ми працювали в Руанді, десь в далекому селі, я згадую, там у них була своя церемонія у цих селян. Вони нас вітали своїм церемоніальним дійством. Це маленьке, така маленьке селище було. І ми після цієї церемонії слухали місцевих жителів, які розказували про свої особисті історії, яким їм вдалося вціліти під час геноциду в Руанді. Одна сімейна пара розказували про свою історію хуту і тутсі. Вони були представники двох ось цих ворожуючих етносів. Вони розказували про те, як постраждали їхні сім'ї їхніх батьків хуту і тутсі, і як вони стали провідниками медіації і примирення для їхніх більших сімей, для батьків старших сімей. Як їм вдалося навіть разом збудувати сімейний бізнес. От я хочу нагадати всім про важливість кожного з нас у процесах медіації, навіть на такому рівні. Ми розуміємо, що в Україні зараз дуже складні часи, і кожен має багато історій, болючих історій, які можуть висвітлити, наскільки складно проходити процес примирення. Up in Napa at our mediation center with Harrison Mutabazi, who is now on the High Court of Сидів з паном Гаррісоном Мудабазі, який зараз є суддею Верховного суду Руанди. Були ще 12 медіаторів з усього світу. І вони говорили про те, як втратили родичів під час геноциду. І разом з тим говорили про те, як вони всі разом працювали над об'єднанням Руанди, яка більше не визначалася як країна, що в якій проживають народність тутсі чи народність хуту, а визначала себе як єдина країна. І люди говорили, пригадували про те, як на початку своєї роботи медіаторами з своїми співвітчизниками, по суті, вони стикалися з ситуаціями, коли люди казали, яка медіація, я буду мститися до кінця життя. А завершувалося це тим, що люди доходили висновку, що можна витратити рештки свого життя, роки, десятиліття на те, щоб переслідувати кожного і кожну винного у геноциді, а можна піти дещо іншим шляхом. Можна піти шляхом колективного прощення і примирення. І мова не про те, щоб забути про те, що сталося, а про те, щоб примиритися. Принаймні, відкрити себе для можливості примирення як альтернативи помсті. І ми всі, я маю на увазі себе, Брюса, Сюзан,
навчаємося багато тих людей, від тих людей, з якими нам доводиться працювати. І зараз ми насправді навчаємося і від українців, по-перше, силі, сталості, мужності, це в першу чергу, але також і здатності знаходити в собі сили, приїжджати, адаптуватися, продовжувати працювати і йти далі. Сьогодні повертаючись до Руанди, ця країна є прикладом повільного, але невпинного розвитку і руху вперед. І мені здається, що позитивно, що є такі приклади. Я міг би ще додати до того, що сказав суддя Дені, але мені здається, що важливіше почути ваші питання, і передаю слово пані Галині, оскільки вона підняла руку. Я перепрошую, у мене просто дуже таке, знаєте, просто для мене це просто перше, що важливо, це те, що перед нами сидить мудрість дуже велика, да? І мене зачепило слово прощення. Прощення, да? От що можна прощати, що не можна прощати, і що дає силу прощати. Тому що для нас це буде дуже-дуже сильно актуально все. Чи зрозуміло моє питання? Чи можна повторити питання, будь ласка? Ага. Окей. Did you want some silence? Forgiveness. No, forgiveness. You know, this topic will be very important for us. Прощення. Пані Галина, ви на українському каналі, то якщо англійською мовою говорите, то треба на англійській говорити. Добре, тоді я просто повторила вже один раз. Окей, я перейду на англійський канал тоді. We do have a few questions that have come in. Okay. Because I know that for me it's very important that we have very wise people with us now, yeah? Мене дуже тішить, що з нами мудрі люди зараз. Зараз в Україні є сім'ї, які розділені, є спільноти, які розділені через війну, і питання прощення стоїть дуже гостро, і тому питання, що можна простити, що чого не можна і як це зробити. That's a very personal question. Знаєте, це дуже таке особисте питання для кожної людини. І насправді дуже цікаво спостерігати за тим, наскільки люди по-різному готові до прощення в залежності від їхнього життєвого досвіду походження. Була колись в мене справа, яка, в суді була така, що дві сім'ї, два бізнеси, вони не любили одне одного, м'яко кажучи, вони ось боролися одне з одним, і один якось, голова однієї з сімей спитав мене, що, пане суддя, що ви мені можете сказати, що ви мені можете порадити? А я відповів, походжу з єврейської родини, і в нас є певні традиції, і одна з них це полягає в тому, що щороку ми прощаємо всі образи,
які накопичилися за рік. Всім абсолютно. Хтось нагрубив в магазині, хтось обманув, хтось надурив, хтось підставив. Ось в цей спеціальний день ми все прощаємо цим людям. Наступного дня починаємо збирати нові образи на наступний рік, щоб їх вибачити. Але цього дня ми все прощаємо. А він мені сказав, знаєте, а в моїй родині традиції інші. Якщо ми прощаємо образу, якщо б ми простили образу, яка мала місце менш ніж 40 років тому, то нас би назвали тюф'яками, м'якотілими. Я до чого це веду? Ми всі маємо певні бекграунд. Ми всі походимо з різних родин, з різного середовища, в тому числі культурного середовища. І в деяких культурах філософія є така, відкинути все погане, що сталося. Неважливо, наскільки це було важко, наскільки це було серйозно. Це відкинути і почати з нуля. Оце правильно. В той час, як в інших культурах, дещо по-іншому. Але іноді дуже корисно відкидати і починати з нуля, і саме це ми намагаємося, саме цю філософію ми намагаємося просувати, будучи медіаторами, але, звичайно, ми не можемо не зважати на той культурний і досвід, і на те походження, яке мають люди, які сидять перед нами. Ось в чому полягає наша робота. І повертаючись до вашого питання, пані Галино, сподіваюся, що у випадку України вдасться все ж таки прийти к тому, щоб почати з чистого листа в певних ситуаціях. І сподіваюся, що це стане можливо завдяки таким людям, як ви, зокрема. Пам'ятаю, як ми з вами зідзвонилися на початку війни, ви телефонували із метро, і я пам'ятаю, наскільки твердо і мужньо звучав ваш голос, і мене це вразило. Тому я не можу не сказати, наскільки ми всі в нашій родині Джемс захоплюємося вашою мужністю і дякуємо вам за це. Є питання, раніше це питання постало у зв'язку з Боснією, з боснійським досвідом. Як вам вдалося власне виконати своє завдання і розділити ті кошти, які ви інструменти застосовували? Ну, нам надали ці повноваження розподілити ці величезні кошти так, як ми вважали за правильне зробити. Але насправді ситуація була дуже складною, тому що уряду як такого не було, влади як такої не було. Нам доводилося покладатися на ті уривки інформації, які ми отримували від представників спільноти суспільства, від релігійних лідерів. Ми дійсно намагалися зробити все чесно, тобто розподілити ці кошти дуже чесно. У європейців, які схильні до формальності, був такий перший порив якісь там застосовувати громістські правила, тому що вони так звикли в Європі
ну, багато такі, такі процеси зазвичай дуже ретельно регулюються. Але ми швидко зрозуміли, що такий підхід не працює. Тобто ми робили все можливе, ми їздили по країні, відвідували різні виробництва, але не можу сказати, що той досвід був дуже успішним. А тоді в мене таке питання. Якби вам довелося зробити це ще раз, то які висновки ви цього зробили, які, щоб ви виправили? А щоб ми могли, можливо, використати це для ситуації в Україні, коли війна кінчиться? Ну, по-перше, я б застосовував підхід, який би враховував суспільне розмаїття, релігійне розмаїття країни, враховував існування різних, ну, відповідно, соціальних груп, які мають різні інтереси. Молодь, я б не забував про молодь як окрему групу, про жінок, оскільки зараз це також таке питання на часі. Відповідно, я б порадив залучати спеціалістів з різних сфер, на які, відповідно, будуть виділятися кошти. Для того, щоб ці люди мали, тому що ці люди мають чітке бачення того, матимуть чітке бачення того, чого необхідно досягти, і, відповідно, виходячи з їхнього бачення, можна робити якісь висновки, так, як ділити кошти, як їх використовувати. Тому що в іншому випадку дуже складно, не будучи спеціалістом, дуже складно чітко уявити, чого ми прагнемо. Тому я б сказав, що дуже важливо працювати структуровано, взаємодіяти з органами влади і при цьому враховувати інтереси різних груп суспільства. При цьому важливо так би мовити, перегнути палицю, тому що якщо, знаєте, залучати, влаштовувати якісь масштабні громадські обговорення і запрошувати занадто багато спеціалістів, тут може виникнути ситуація, коли, знаєте, кожен має свою думку, кожен бажає її висловити, кожен бажає, щоб вона була врахована, а зробити це насправді неможливо, неможливо врахувати думку абсолютно кожної людини. І тоді може виникнути ситуація, коли балачки, а робота не робиться. Тому так, я б запропонував такий баланс. Здається, Брюс хотів би щось додати. Так, давай, я б хотів просто нагадати, що є ще питання. Там українською мовою питання там є. Пані Світлана. Так, доброго дня. І я щиро вдячна судді Дані за те, що він сьогодні з нами, за те, що він ділиться з нами своєю мудрістю, теплом. Я щиро дякую Брюсу, Сьюзан за ваш неймовірний вклад, за ваше відкрите серце і також за вашу теплу і мудрість. І моє питання, я хочу продовжити те, що говорив Дані про колективне прощення.
і про примирення. Питання таке. Наразі Україна, вона проходить дуже складний і болючий шлях. Для кожного болить по-різному, але я впевнена, що немає людини, для якої це, ну, для якої це не болить. І ось, незважаючи на це, ми вже сьогодні думаємо про те, що буде після того, як війна закінчиться. Я наразі не буду говорити, яким чином, тому що всі ми мріємо і віримо в нашу перемогу, але все ж таки ми думаємо про те, що коли війна закінчиться і буде це примирення. Ось які, на вашу думку, це питання як для Дені, так і для Брюса, які маркери, на вашу думку, що це примирення може відбутися? Тому що сьогодні, коли ми говоримо про примирення, для кожного українця це настільки болить, що, ну, мені здається, що зі мною багато хто погодиться, що здається, що це неможливо сьогодні саме примирення. Як, на мою думку, повинно бути колективне покаяння. Якщо ми говоримо про прощення, то повинно бути з іншої сторони колективне покаяння. Вони повинні покаятись. Але, можливо, я чогось, ну, наразі, ну, не можу додуматись. От мені дуже цікаво, ваші маркери, коли ж це може відбутися? Це примирення. Дякую. Можливо, я дуже довго вела до свого питання, але, ну, це таке болюче питання для всіх, і хотіла, щоб ви поділилися своїм баченням. Дякую. It's a great question, and one that I don't really feel qualified to answer, but I'll give you what I can. Це дуже таке складне питання, і насправді не впевнений, що в мене є готова відповідь. There are people who committed war crimes, which are traditionally an international. Зазвичай є якісь аспекти, які універсально працюють в усьому світі. І на мій погляд, питання в тому, чи прощення може стосуватися, наприклад, воєнних злочинів. Чи є прощення актуальним для таких речей, як воєнні злочини. Тепер, що стосується росіян. Велика кількість росіян не усвідомлює, здається, те, що відбувається, що створює, що робить їхня, коїть їхня держава. Якщо говорити про надію, про примирення, то тут виступає на передній план репарація. І я не знаю, наскільки це можливо, чи є надія на те, що це станеться. Але принаймні розпочати якийсь початковий процес примирення, це було б непогано. Зараз, звичайно, складно все це уявити, зважаючи на всі ті руйнування, які Україна переживає, і всі ті смерті, які котяться по Україні. Але я дуже сподіваюся, що в Росії все ж таки залишаються добрі люди, люди, які хочуть миру. І я дуже сподіваюся, що вони будуть готові до того, щоб каятися і компенсувати
всі ті руйнації, всюду руйнацію, яка відбувається в Україні. Я не знаю, чи здійсниться це насправді, коли зараз, коли ще літають ракети і дрони над Україною, це уявити майже неможливо. Коли гинуть люди кожного дня, це вся ця бесіда про прощення, про примирення здається якоюсь безглуздою. Але ми дивимося на світову історію і бачимо, що подібні випадки ставалися неодноразово. Наприклад, у нас в Америці. Мені багато хто казав із колег, що я буду безглуздо виглядати в моїй роботі в Європі, наприклад, в Німеччині, тому що я є потомком євреїв, які постраждали від Холокосту. Але я не погоджувався. Я багато років, десятиріч навіть, я не купував німецькі товари, німецькі машини. Ось наскільки мене це наскільки для мене все це було боляче. Але люди, такі особистості, такі біологічний і соціальний вид, який проходить крізь біль, виходить далі. І потім стає можливою і надія, і примирення. Я не хочу звучати надто високопарно і нереалістично, але я скажу, що надія все одно в мене залишається. Українці зараз багато страждають. В Україні стільки зараз болю. І стільки українців бажають, щоб всі росіяни зникли з обличчя землі. Але надію ми маємо тримати живою. Ми можемо нагадувати собі і іншим, що може статися так, що прийде той день, коли прощення стане можливим. Можливо, це така тема, яка вимагає більшого часу. А у нас вже залишилося небагато, але це така дуже важлива тема. Завжди прощення – це індивідуально. Кожна людина окремо має зробити це у свій спосіб. Я абсолютно не хочу звучати якось високопарно, тому що я сам знаю, що це таке. Я нагадую про те, що я є дитиною Голокосту. Зараз, коли страждання таке всебічне в Україні, говорити про примирення надто рано. У нас залишилося буквально кілька хвилин, і зараз я хочу дати можливість Дені в першу чергу. І я перш за все я хочу подякувати судді Вайнштейну. У мене тут є цитата. Це запитання, воно звучить: що ти сьогодні зробив для інших? І я в цьому сенсі завжди дуже ціную тих, хто багато робить кожного дня для інших людей. Ви в цьому сенсі дуже цінний приклад для нас всіх. Це будуть останні мої слова, і тут я ще запропоную всім учасникам звернутися із запитаннями до Дені, якщо вони у вас залишилися. А якщо ні, то Дені можу дати слово вам. Для мене велика честь бути з вами, шановні учасники, сьогодні. І той урок, який показали нам українці, нам і всьому світу своєю мужністю, це великий дар для всіх нас, для всього світу. Я сподіваюся, що ви усвідомлюєте, наскільки потужно це надихає нас, ваша мужність надихає нас.
ми хотіли б бути частиною процесу, так званого процесу примирення, у той спосіб, в який це можливо. І ми з вами і з вашими сусідами із Польщі можемо продовжувати навчатися медіації, навчатися, як в'язувати конфлікти. І це мене дуже надихає, що таке бажання є. І особливо мене надихає запитання про лідерство. Елен Бас, яка зараз тут знаходиться, Брюс, Сюзан, які організували цю подію. Ми вам обіцяємо, що ми будемо надавати ресурси і всю можливу підтримку для того, щоб допомогти вам продовжувати свій шлях і свою боротьбу до боротьбу за примирення, за врегулювання. Ми всі будемо вам партнерами у цьому процесі. Ми будемо залишатися поруч з вами. При цьому ми навчаємося від вас так само, як ви навчаєтеся від нас. Ми багато чого нового дізнаємося від вас в процесі. Насправді, один із найголовніших уроків, який я отримую знову і знову в таких процесах, це те, що світ став дуже малим. Я ненавиджу ці всі онлайн-формати, але якщо це дозволяє нам знаходитися поруч один з одним, розмовляти тоді, коли це можливо, то це прекрасно. Це дуже справді цінний дар. Ми плануємо продовжувати роботу з вами і будемо працювати разом над примиренням. Дуже дякую за ваші уроки, за те, що ви поруч з нами. Хочу всім подякувати. Мабуть, тут, Галино, ми будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. І від імені Сюзан, і від себе, і від всіх наших партнерів, від наших випускників стипендіальної програми GEMS. Хочу побажати всім благополуччя, здоров'я. Для нас велика честь і радість працювати з вами і сьогодні також зустрічати.